Гра у реальному житті. Квест «Кімнати замкнені» запрошують любителів гострих відчуттів. Гра починається, як тільки за вами зачиняють двері. Вийти можна, лише розгадавши загадки, віднайшовши приховані механізми, кодові замки та сейфи. Квест «Кімнати» – це унікальна розвага, в яку може гратися будь-хто, починаючи від 8-річного віку і закінчуючи старшими людьми. До нас часто приходять команди з сім'ями. Гру бронюють заздалегідь на сайті чи за телефоном. У команді може бути від 2 до 4 гравців. У них лише година, щоб вибратись із замкненої кімнати. Не можна за цей час навіть отримати дозу адреналіну, тобі постійно тримає в напрузі. Крім того, після гри ви можете з друзями тут пограти настольні ігри або на приставці, провести ще час разом. Ну, дуже класно. У квест-кімнаті, що на ринку Південний, команда, яка самостійно вибралася, отримає додатковий подарунок від Антикафе. Мережа квест-кімнат замкнені – цікаве місце для відпочинку. Азарт та адреналін, страх та ризик впродовж гри гарантовані.